Невдовзі у Дніпрі громадський транспорт рухатиметься за суворим графіком. Цього прагнуть в управлінні транспорту міськради. Кажуть, треба навести порядок у перевезеннях. 76-й маршрут першим почне роботу за новими правилами. Початок роботи о 5-й ранку, кінець – о півночі. Дніпрянам нововведення подобаються. Вивішено точне відправлення, щоб ти мог прийти сюди к времени, сісти і спокійно уїхати. Підійшов і знаєш, що вже уїдеш, а так не стоїш цілий час, там півтора. Не проти працювати за чітким графіком і водії. Віталій розповідає, він за кермом 17 років. Тому добре розуміє, ситуації на дорозі бувають різні. І не завжди виходить так, як кортить. За погоду час 50. Сунулися. Взагалі час 10 їзди. Роботу за графіком першими розпочнуть маршрути, які обслуговують автобуси великої місткості. Представники АТП, що працюють на 76-му маршруті, розповідають, вони за новацію. Але кожного дня трапляються ситуації, що від них не залежать. Зокрема, рух їх автобусів на маршруті постійно гальмують неправильно припарковані машини. То в часи пік такі вулиці, як центр, пересічення там Карла Маркса, потім Карла Ліпніх, там уверх, Чкалова. Там дуже багато в час пік машин. До кінця березня у Дніпрі за чітким графіком працюватимуть вже 9 маршрутів. Кажуть, в департаменті транспорту, в автобусах і на кінцевих зупинках буде розклад роботи для буднів, вихідних та святкових днів. Наталія Москаленко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».